Будь-яка симетрія в світі породжує закон збереження. Емма Нетер. Як одиниця, ділена на нескінченість, віддаючи себе усім, наближаєшся до пустоти, все нижче і нижче опускаючись від першої основи. Як одиниця, ділена на нуль, не віддаючись, рухаєшся у поза існування, все далі і далі ховаючись за обрієм, звідки зовсім не видно високостоячого, відкритого до одгуку сонця, шукаючи рівноподібне віддавання, стишуєшся сам за ходом часу, розчиняючись у просторі.